бачать, як я приїжджаю. Знову рокаю, balenciaga. Мені допоможе, це новий дизайн. Я більш не можу про тебе мовчати. Я не роблю тайпи, бо я унікай. Моє життя, це фільм, я написав сценарій. Навіщо ти мене питаєш, ми не побачимо завтра. Що сьогодні одягаєш? Я не хочу обирати. Я тебе не бачив тут раніше. Ти дуже красива, наче ти нова книга. Я тебе відкрив, можливо ми зустрінемось сьогодні на обіді. Хей! Вони бачать, як я приїжджаю. Знову рокаю, balenciaga. Мені допоможе, це новий дизайн. Я більш не можу про тебе мовчати. Я не роблю тайпи, бо я унікай. Моє життя, це фільм, я написав сценарій. Навіщо ти мене питаєш, ми не побачимо завтра. Що сьогодні одягаєш? Я не хочу обирати.